Відеоогляд 19 лоту взуття Сандро. Ось такі сандалі. Трендовий колір. Дуже гарна моделька. В срібному кольорі 37 розмір. Ця ж модель є в золотому кольорі 39 розмір. Зверніть увагу на ціну 345 євро. Ось такі кеди 40 розмір. Чоловічі туфлі, дуже м'якенькі, є в 44 розмірі та 42. Такі босоніжки на підборах, підбори зручні, 38 розмір. Схожа моделька в чорному кольорі, 38 розмір. Такі жіночі лофери, 38 розмір. Такі лофери є в двох розмірах. Є 36 розмір. Та є 39 розмір, ціна 325 євро, у нас в рази дешевше. Такі босоніжки, 39 розмір, схожа до них моделька, ось такі, 38 розмір. Гарні лофери, 37 розмір. Ось такі босоніжки, зручні підбори, 37 розмір. 36 розмір, кросівочки, 37 розмір, такі в 40 розмірі і ось такі в 41 розмір.